Щоб були в безпеці, працівники Миколаївської ТЕЦ отримали шоломи, бронежилети та аптечки. Їх робітники підприємства використовуватимуть у робочі зміни, коли лунає повітряна тривога. Більше про нове спорядження для воїнів комунального фронту розкажуть мої колеги далі. Забезпечують теплом та підтримують енергосистему України. За рік повномасштабного російського вторгнення Миколаївська ТЕЦ ні на день не зупинила свою роботу. Десятки працівників докладали максимальних зусиль, аби життя в місті було комфортним, а опалювальний сезон – стабільним навіть в умовах війни. Миколаївська ТЕЦ відмічена як лучшая по защитним сооруженням, по організації роботи по защиті об'єктів. Среди всех ТЭЦ, которые принадлежат Нафтогазу. Это отражено в акте обследования, поэтому вас и поздравляю. Но, как всегда, в любом аудите есть замечания, есть дополнения, поэтому аудиторы попросили обеспечить безопасность сменного персонала, то есть тех людей, которые находятся на щите управления и не могут в силу своих профессиональных обязанностей во время воздушных тривог покинуть рабочее место и пройти в убежище. Аби убезпечити тих, хто працює навіть під час повітряної тривоги, працівникам Миколаївської ТЕЦ видали шоломи, бронежилети та аптечки. Спорядження міста отримало від міжнародних донорів, а передав його мер Миколаєва Олександр Сінкевич. Частину ми передали нашим військовим, частину використали для того, щоб захистити наших працівників сфери ЖКХ. І, звичайно, що деяка частина цього обладнання залишилась, тому ми передаємо її вам. Ви теж працюєте в Миколаєві, теж займаєтесь захистом сфери ЖКХ, тому це дуже важливо. Сподіваюсь, вона все це не знадобиться, але якщо знадобиться, врятує життя кожному, хто буде в цьому захисті. ТЕЦ не підпорядковується міській раді, однак надає послуги миколаївцям. Саме тому влада намагається підтримувати підприємство, чим може. Раніше за підтримки міжнародних партнерів установі передали труби та засувки для ремонту тепломереж. Сергій Мельников, Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.